На які події врожай на 21 грудня? Вже за мить дізнаєтесь у випуску інформаційної програми «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю! Дороги не розчищені, небезпечні автошляхи без опалення, пацієнти мерзнуть, більше послуг – європейські стандарти. Врятувати життя – благодійний концерт. Чемпіонат з волейболу – західна зона. Професійне свято – День адвоката. Знову втрати на сході країни. За минулу добу в АТО внаслідок бойових дій двоє українських військовослужбовців загинули, четверо отримали поранення. Про це повідомив речник Міністерства оборони з питань АТО Андрій Лисенко. Народні депутати ухвалили проект закону про державний бюджет на 2017 рік. Відповідне рішення підтримали в цілому 274 народні обранці. Дефіцит держбюджету в наступному році складатиме 3% валового внутрішнього продукту. З 1 січня 2017 року мінімальна зарплата зросте вдвічі – із 1600 до 3200 гривень. Під час виступу перед народними депутатами прем'єр назвав ріст фінансових ресурсів місцевих бюджетів. Фінансовий ресурс місцевих бюджетів на 2017 рік буде дорівнювати 424 мільярда гривень. Ріст проти 2016 року 86 мільярдів плюс 28%. Проти 2015 року місцеві бюджети збільшились на 132 мільярда, це плюс 45%. Прогнозний обсяг доходів місцевих бюджетів на 2017 рік – 185 мільярдів, що ще на 25% більше, ніж ми в цьому році. У нас зарплата лікаря в 2017 році зросте не менше, ніж на 36%. А наступний слайд дайте, будь ласка. А для українського вчителя на 49,6%. Український вчитель отримає від 1672 гривні до 2140 гривень щомісяця своєї доплати. Це і означає фінансова децентралізація і соціальна справедливість. Тому цей закон відкриває можливості для підвищення, в тому числі, мінімальних заробітних плат в країні. У дорожній фонд з бюджету буде направлено більше 14 мільярдів гривень. Фонд зможе акумулювати кошти міжнародних фінансових організацій, що дозволить додатково залучити більше 27 мільярдів гривень. На розвиток сільського господарства виділено 5,5 мільярдів або 1% ВВП від обсягу виробництва сільського господарства. Із них майже 3 мільярди гривень планується спрямувати на дотації малим і середнім фермерським господарствам. Допомога виділятиметься і на закупівлю техніки, що дасть поштовх для розвитку вітчизняних підприємств сільськогосподарського машинобудування. Володимир Гройсман відзначив, що державний бюджет на 2017 рік – це людиноцентричний бюджет, що дозволить розпочати відновлення соціальної справедливості та відродження національної економіки. Це бюджет не тільки розвитку, це бюджет оборони України. Прошу включити, я оголошу по фракціях. Будь ласка. Блок Петра Порошенка – 122, Народний фронт – 74, Опозиційний блок – 0, Самопоміч – 5, Радикальна партія Олега Ляшка – 18, Батьківщина – 0, Партія Відродження – 24, Воля народу – 13. Позафракційні – 18. У Закарпаття з'явився ще один шанс на отримання нових доріг європейського стандарту. Народні депутати України проголосували за зміни до бюджету, згідно з якими Закарпатська область увійшла до складу областей, які долучаються до митного експерименту. Згідно з цим експериментом, 50% перевиконання загального обсягу щомісячних показників надходжень митних платежів, податок на додану вартість звезених на митну територію України товарів направлятиметься на реалізацію заходів з розвитку дорожньої інфраструктури. Тема поганих автошляхів для Закарпаття традиційна. Окрім ям, взимку водіям Тячівщини доводиться боротися і із нерозчищеними автошляхами. Це не лише ускладнює рух, а й може призвести до аварії. Наші журналісти також спробували проїхатися тамтешніми автошляхами. Що з цього вийшло, дивіться в сюжеті. Жителі Дубового скаржаться на дорожнє покриття у їхньому селищі. Кажуть, якщо центральний автошлях іще більш-менш розчищений, то дороги в провулках жахливі. Нереально проїхати через так звані льодові колії. У кого повні приводи на машинах, там не добре їздять, а у кого передні приводи, задні, то не беру я йти.
по водику, по вуличках цих. То все лед, заледило, то і все. Та ще по центрі так сяк, а вже по других вуличках все. Там взагалі нереально. Дороги дуже погані, їх не чистять, не посипають, нічого не роблять. Ага. І чого, чим це діється, не розумію. Антон приїхав із Австрії. Чоловік каже, дороги і справді у жахливому стані. Однак минулого року тут було усе набагато гірше. Розчищувати потрібно не так вулиці, як місця для паркування авто. Тому що зупинятись на узбіччі просто нереально через лід. Олеся живе у кількох метрах від центру, однак дівчина каже, дістатися домівки не так вже й легко. Незважаючи на те, що я живу в центрі, дістатися додому дуже складно. Звертаючи з центральної дороги, днище автомобіля зачіпає лід. На вулиці дуже слизько, тому, звісно, і гальмівний шлях автомобіля збільшується. Люди б'ють на сполох, це дуже небезпечно. Мало того, що ходити складно, можна травмуватися, та й машини носить з боку на бік. Завжди треба бути насторожі. Кажуть, в усьому винна місцева влада, адже дороги за такої температури розчищати необхідно. З доходів закарпатців на обороноздатність держави спрямовано 145 мільйонів 8 тисяч гривень військового збору. Ця сума на 24 мільйони гривень більша, як у січні-листопаді минулого року. За словами фахівців органів Державної фіскальної служби краю, загалом позитивна динаміка надходжень військового збору є підсумком заходів з легалізації доходів, насамперед заробітної плати. Саме офіційна зарплата у гарантованих державою розмірах – одне з основних джерел надходжень як ПДФО, так і військового збору. Зауважимо, що військовим збором обкладаються доходи у формі заробітної плати, інших заохочувальних та компенсаційних виплат або інших виплат і винагород, які виплачуються платнику у зв'язку з трудовими відносинами. Ужгород у четвер кілька годин сидітиме без водопостачання. Городян просять подбати про водні запаси. Ужгородський водоканал повідомляє, що 22 грудня будуть проводити планові роботи з під'єднання нової лінії водопровідної мережі до центрального водогону зі встановленням нової запірної арматури на розі вулиць 8 березня та Можайського. У зв'язку з цим буде тимчасово відключено постачання води. В холоді лікують пацієнтів у амбулаторії села Варяця Виноградівського району. Люди скаржаться, крапельниці доводиться приймати при температурі 8 градусів Цельсія. Аби з'ясувати, чому пацієнти та лікарі мерзнуть, знімальна група виїхала на місце подій. Пан Петро розповів журналістам, як мерз у сільській амбулаторії під час прийому крапельниць. Там відключений опалення, газ відключений. У приміщенні температура була плюс 8. Можете собі уявити, при такій температурі роздягатися, лягати під капельницю, лизати в мене 3 капельниці одразу і лизати майже більше години. Аби переконатися, яка температура у приміщеннях Варяцької амбулаторії, знімальна група відвідала сільський медзаклад. У маніпуляційній амбулаторії 4 градуси. Як ведуть у такий холоднечий прийом пацієнтів із двох сіл Варяця та Горобки, а їх близько 2750, з яких понад 600 діти, питання до медпрацівників. До мене йдуть вагітні, абсолютно немає ніяких умов, не можна ні оглянути, ні роздягнутися, то вже зовсім нема питань, умов ніяких працювати невозможно. При плюс навіть 12, якщо за цілий день нагрієшся, то писати, руки гріти 5 хвилин камін, писати. Потім так, укол давати, руки трясуться, коротше холодно. Ні прививку зробити, ні дитину поважити, що я в одязі дитину важу. Як прийшли з вулиці, так на вагу ставлю дитину. На кардіограму до лікаря йду, теж треба роздівати. Працівники амбулаторії розповіли, проблеми з газопостачанням почалися 2 роки тому, коли постало питання забезпечити автономну систему опалення медзакладу. Ми зробили своїми силами, котел поставили прошлий рік, якраз на початку року в січні. Газ ми запустили, але 3 неділі тому прийшли, відключили газ,
Навіть не сказати головному лікарю, що вони відключають. Просто взяли, пішли, відключили. Аби з'ясувати, як мотивували у виноградівській філії газового господарства відключення газу, звернулися до головного лікаря амбулаторії Бориса Івегеша, який одразу почав дзвонити за дозволом до вищого керівництва. Головний лікар амбулаторії на камеру коментувати відмовився. На відміну від головного лікаря, медпрацівники амбулаторії пояснюють, чому відключили газ. Причина – бумага, звісно, ходили. Ми ціли, півроку ходимо бумаги, техумови, не дають нам вже цілий рік. Виплачені техумови, то все, газове. Аби пролити світло у плутанині з документами, знімальна група відвідала філію «Закарпатгазу» у місті Виноградів. Та тут керівництво на місці не застали. Телефоном нас переадресували до прес-служби обласної організації. Після перемовин з прес-секретарем нас знову направили за коментарем до виноградівського відділення. Амбулаторія варіація звернулася з проханням провести газифікацію їхнього приміщення. У 2015 році написали заяву на технічні умови. Технічні умови проплатили, але не отримали. Пресну документацію не замовили, не виготовили, будівельно-монтажні роботи не виконали. Ці роботи їм виконала невідома організація без оформлення відповідним чином документів. Тобто, для того, щоб отримати газ, необхідна проектна документація, узгодження проекту, узгодження лічильника, експертиза на проект, здати ці всі документи в виноградівське відділення, провести пункт газу. Цього всього не було. Їм якась невідома особа провела газифікацію. Вони самовільно розпочали користуватися газом. Лічильник придбали невідомо де, лічильник був не опломбований, договір на постачання, транспортування газу відсутній з будь-якої організації. На питання, чи можна здійснити пуск газу, аби пацієнтам було тепло в амбулаторії, а документи дооформити згодом, каже категорично ні. Закон відстрочки не передбачає. Крім того, без цих кроків угоди на транспортування, постачання газу ніхто з ними не заключить, бо це бюджетна установа, що до слова відноситься до районного відділу охорони здоров'я, який і виступає замовником усіх послуг. У нас зроблено техумови, в нас стоїть лічильник, відповідно в нас є ліміти на газ і оплачуємо ми газ відповідно по лічильнику. Ще треба нам генеральний план, але на то треба кошти і немалі, яких ми на даний час не маємо. А сільський голова міг залишити амбулаторію так, як вона була, ми йому просто відшкодовували. Так що чому він таку свиню зробив, це можете в нього запитати. Виявляється, пан Петро, який звернувся до редакції, колишній сільський голова, якого у кінцевому рахунку і звинуватили у всьому. На їжу українці витрачають майже половину свого бюджету. Витрати українців на харчування, тютюн і алкоголь у третьому кварталі становили 46%, тобто практично більше половини доходу. Про це повідомив директор Асоціації постачальників торговельних мереж Олексій Дорошенко. Він повідомив, що у другому кварталі витрати українців на харчування, тютюн і алкоголь становили 42,3%, тобто матеріальне становище українців за липень-вересень погіршилося. Більше послуг. Великоберезнянський районний сектор міграційної служби запрацював за новою адресою. Замість орендованих приміщень при райвідділі поліції, зараз працівники приймають громадян в просторому офісі європейського зразка. Більше про те, які послуги зможуть отримувати жителі району і не тільки, дивіться в сюжеті. За кілька тижнів у Великоберезнянському районному секторі міграційної служби вже оформили 130 біометричних закордонних паспортів та 20 ID-карток. Раніше ці послуги надавали лише в селі Онуківці або ж обласному центрі. Люди кажуть, відкриття нового офісу дозволило значно економити час, адже з найвіддаленішого села району Ужка до Ужгорода відстань не менше сотні кілометрів, до Березного – удвічі менше. На заграничні раніше треба було їхати в Онуківці, то для наших громадян то, було важко добиратися черги одне з другим. З тісних орендованих приміщень при райвідділку поліції паспортний стіл переїхав за новою адресою. Відкриття нового просторого офісу дало можливість встановити тут робочу станцію і сучасне обладнання, тож розширився і перелік послуг. Надаємо послуги щодо виготовлення паспорта громадянина України у вигляді ID-картки, паспорта громадянина України для виїзду за кордон, вклеювання фотографії по досягненню 25 і 45-річного віку, набуття громадянства України, оформлення дозволу на виїзд за кордон на постійне місце проживання. Запрацював районний сектор міграційної служби в офісі європейського зразка на третьому поверсі будівлі селищної ради. Попередньо тут зробили сучасний ремонт. Ми на сесії селищної ради
ще депутати минулого скликання проголосували, прийняли рішення, виділили кошти на проведення ремонтів. Взагалі в ремонти уклали вже більше 300 тисяч гривень. У нас розміщується відділення ЗАГСу, розміщується на другому поверсі комунальне підприємство, що так само дозволяє полегшувати доступ навіть до оплати або отримання квитанцій на оплату житлово-комунальних послуг. За словами голови селища, відтепер послуги будуть максимально доступні для людей. До того ж, це додаткові надходження до місцевого бюджету, які можна буде спрямувати на вирішення інших соціально важливих проблем. Для селищного бюджету то позитив той, що надходження від сплати адміністративних послуг поступає нам в селищний бюджет. Якщо то свого роду інвестиція, яка з часом окупиться. Цього року це вже четверта аналогічна робоча станція, яка запрацювала у віддалених районах Закарпаття. 20 грудня місцеві підприємці та населення Рахівщини у селі Видричка перекрили рух лісовозів, які вивозять деревину за межі району. Як стверджують люди, лісівники не реагують на звернення місцевих підприємців та відправляють лісопродукцію за межі району без аукціонних торгів. Перекривати дорогу і зупиняти лісовози у Видричці обіцяють доти, поки лісники не забезпечать сировиною місцевий лісопереробний бізнес та не відреагують на їхні вимоги. В Ужгороді навчались лікарі швидкої. Медики вдосконалювали свої знання та навички, обговорювали проблемні питання роботи та пропонували шляхи їх вирішення. Відпрацьовували надання допомоги хворим, вивчали найчастіші та складні випадки при інсультах, гіпертонічних кризах та зупинках серця. Також під час тренінгу лікарі ділилися проблемами, з якими щоденно стикаються під час роботи. Головною причиною ускладнень та важких станів при серцево-судинних хворобах вважають пізнє звернення пацієнтів по допомогу та самолікування. Ще одна з проблем – автотранспорт та аварійний стан доріг. Адже долаючи бездоріжжя на малопрохідних або старих авто, медики втрачають дорогоцінні хвилини. Вже з наступного року понад 1000 сімейних лікарів області вдосконалюватимуть свої знання та навички на аналогічних курсах. Далі до інших подій. У Закарпатських горах заблукав турист, врятували його прикордонники. Майже добу громадянин Чехії блукав горами, сильно змерз, виявили його прикордонники неподалік від українсько-словацького кордону. При собі у громадянина Чехії був тільки внутрішній паспорт. Крім того, чоловік пояснив, що проживає у місті Прага та відправився в туристичний гірський похід до Словаччини. Проте під час маршруту на гору Кременець через великий сніговий покрив втратив орієнтування на місцевості. Також мандрівник розповів, що вже майже добу блукає горами та сильно змерз. З метою з'ясування усіх обставин громадянина було доставлено до відділу прикордонної служби Стужиця. Разом з тим прикордонники надали чоловіку першу медичну допомогу та пригостили гарячим чаєм. 19 грудня, в День Святого Миколая, у Великому залі РБК відбувся традиційний районний захід «Святий гість», який організатори підготували для діток-учасників АТО та вручили дітям подарунки. Втім, малеча Тячівщини раділа не лише подарункам, святкового настрою додала всім приємна атмосфера, яку зуміли створити у залі організатори концерту, інформує прес-служба Тячівської райдержадміністрації. В Ужгороді на благодійному концерті збирали кошти на лікування дворічної дівчинки. У маленької Наталії лікарі діагностували лейкоз. Зараз дитина потребує негайного лікування за кордоном. Ще на вході у драмтеатр відчувається особлива атмосфера. Тут на другому поверсі свято, купа людей, чимало локацій і все заради благодійності. Сьогодні у нас акція присвячена маленькій дівчинці Наталочка, яка, на жаль, має таку хворобу як рак. І ми вирішили їй всі допомогти. Це вироби наших ужгородських майстринь, все ручна робота, всі допоміг, хто з чим міг, і заколочки, і іграшки, новорічне. Повністю всі кошти направлені на лікування. Зібрати гроші на лікування маленької Наталочки, якій лікарі поставили страшний діагноз – лейкоз, зголосилося чимало підприємців, хендмейдерів міста. Продаємо іграшки, різні сертифікати, тістечка. Всі домашні випічки, щоб було більше людей, щоб допомагали і щоб дівчинки було все добре.
На ярмарку заради порятунку життя можна було придбати солодощі, цікаві вироби з бісеру, тканини. Відвідати майстер-клас з виготовлення новорічних прикрас. Наташки, я бажаю, щоб вона була здорова і щоб була поскорше виздоравлювалася і щоб вона завела собі дуже прикольну машину. Щоб була здорова і завжди щаслива. Чекали всіх небайдужих і фотозони. Можна було загадати бажання, сидячи на руках у справжнього святого Миколая. Миколай бажає всім діточкам здоров'я, а сьогодні, в цей сьогоднішній вечір, особливо бажає здоров'я маленькій Наталочці. Хай росте велика, щаслива і, головне, здорова. Хай буде мир, хай буде злагода, щастя і порозуміння. Миколай вас любить. Ужгородці об'єдналися заради спасіння життя маленької дівчинки. Допомагали хто як міг, хто товаром, хто грошима, які так потрібні Наталочці. Адже у боротьбі з недугою їй можуть допомогти тільки за кордоном. Ми з моїм чоловіком всім безмежно вдячні, низький уклін вам до землі всім, хто нам допомагав в організації, всім майстрам і майстриням. Всіх відвідувачів благодійного заходу чекав і концерти за участі популярних гуртів. Рідні вірять, спільними зусиллями разом з усіма небайдужими Наталочка таки переможе страшну хворобу. Хто не був на концерті, має можливість переказати кошти на рахунок близьких. Наталки за реквізитами, які бачите на екрані. У Хуській районній ДЮСШ відбувся перший тур другої ліги чемпіонату України з волейболу серед чоловіків «Західна зона». Участь в іграх взяли 3 чоловічі команди із Закарпаття, з яких 2 з Хуського району, 1 з Іршави, а також команда із Івано-Франківщини. Як проходив чемпіонат, дивіться у сюжеті. Чемпіонат України з волейболу серед чоловіків у другій лізі цього року проходить за коловою системою. На першому етапі у 3 тури грає з десяток команд. Поділені вони на 3 зони – центральну, західну і східну. І лише 2 кращі потраплять у другий етап змагань. Відбудуться 3 тури, тобто кожна з кожної команди програє 3 рази. Це в цьому році це один тур, потім в березні другий тур і в квітні. Після того переможці з-під груп вже будуть формувати четвірку, котрі будуть боротися за перше місце, перше, друге, третє місце у чемпіонаті України. Перший етап будуть проводитися в кожному місті, командах, в зонах. Другий етап фінальний буде проводитися в 2 тури. Місце призначення змагань буде визначено пізніше. Федерація волейболу України. Федерація волейболу України я призначена на проведення першого туру, який відбувається в місті Хусті. Цих змагання приймає 4 команди участь. Це команди футбольного клубу Ратосове, села Ратосове, село Нижнє Селище, команда з Іршави і з Івано-Франківської області, команда спортивного клубу Приміля. Власне, у Хуській районній спортивній школі і відбувся перший тур другої ліги чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд «Західна зона». Це не аматорська ліга, це вже не просто волейбол, а це вже інакше. Але це добре, бо саме такими вимогами, саме такими серйозним ставленням ми будемо виховувати серйозне ставлення молодого покоління до цієї гри. Бажаю вам всім здоров'я, бажаю вам всім, щоб ви отримали перемоги, але буде лише один переможець в чемпіонаті. Нагадаємо, беруть участь в першому турі чемпіонату 4 команди, з яких 3 – закарпатські, Хустське, Рокосове та Нижнє Селище, а також Іршава. І гість краю – село Прибилів, Тлумацького району Івано-Франківської області. У першій грі на майданчику зустрілися рокосівчани та Івано-Франківська команда. В минулому році досить непогано виступила команда Рокосова, хоча в фінальну частину потрапила команда «Спартак» Свалява, яка Закарпаття. Як цього року виступить команди, подивимося. У результаті змагань сильнішими та кращими виявилися волейболісти з Нижнього Селища. Вони набрали 9 очок. За ними Прибилів. У них 6 очок. Іршава ж набрала 2 очки, а Рокосова – всього 1. Наступний тур чемпіонату відбудеться у березні у Тлумачі Івано-Франківської області.
20 грудня закарпатські адвокати відзначили своє професійне свято. В урочистостях взяли участь більше ніж 100 адвокатів, які представляли всю регіональну адвокатську спільноту краю. Привітати їх з професійним святом прийшли представники органів державної влади, місцевого самоврядування, юстиції, судових та правоохоронних структур. Як все було, дивіться далі. Без них будь-яке правове поле заміноване. Тільки вони можуть законно захищати нас від закону. І саме адвокати здатні поставити справедливість на її законне місце. Якщо раптом необхідно людині якийсь захист, вона одразу шукає адвокатів, вона шукає юридичну підтримку. Це не обов'язково пов'язано з якимись злочинами, але з юридичною підтримкою. Почесні грамоти та подяки кращим правозахисникам вручили від Закарпатської ОДА та облради. Привітати та вручити відзнаки адвокатам краю приїхав сам президент Спілки адвокатів України Олександр Дроздов. Шановні колеги, я всім бажаю терпіння, я всім бажаю уваги, я всім бажаю толерантності і мирного неба над головою. Олександр Дроздов вручив від імені Національної асоціації адвокатів України орден із відповідним званням «Видатний адвокат України» відомому закарпатському адвокату, заслуженому працівнику освіти України, професору Хомі Олексику та інші нагороди Спілки адвокатів України. На святі був присутній і президент громадської організації Асоціація адвокатів України Олег Рачук, який вручив голові Ради адвокатів Закарпаття найвищу відзнаку організації за вагомий внесок в розвиток адвокатури України та повідомив про перемогу Олексія Фазикоша у всеукраїнському конкурсі «Адвокат року» в номінації за активну роботу у системі адвокатури. Під час урочистостей підписали меморандум про співпрацю між Спілкою адвокатів України та Асоціацією адвокатів України. Побажали наснаги у роботі адвокатам та вручили подяки на святі і прокурор Закарпатської області Володимир Гаврилюк, суддя апеляційного суду Закарпатської області Ганна Фазикош та керівники інших державних структур. Це говорить про те, що закарпатська адвокатура має престиж, вона єдина, консолідована, монолітна, і ми працюємо в ногу з часом, з тими вимогами, які ставить сьогодення України. Також Олексій Фазикош повідомив про присвоєння Радою адвокатів Закарпатської області звання «Заслужений адвокат Закарпаття» 20 правозахисникам. Завершили ж урочистості святковою програмою від зіркових гостей. Ну а про що йтиме мова вже завтра у випуску інформаційної програми «Час» дивіться в анонсі. Карантин, канікули в школах, екскурсія нічним містом, історія оживає, різдвяний ярмарок, новорічна атрибутика. Такими були новини сьогодні. Я вдячна вам, що були поруч. Нехай прийдешні зміни будуть тільки радісними. Всього вам доброго і гарного вечірнього відпочинку. Бувайте!